Доброго дня! В ефірі обласні новини. Ми готові розповісти про події понеділка, 9 липня, які стали нам відомі на 13.30. В студії ведуча Світлана Поробок. Три дорожньо-транспортних пригоди сталися вночі в Хмельницькому, повідомив речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Люди в них не травмувалися. Патрульні виявили двох водіїв із ознаками алкогольного сп'яніння. Один із них – водій «Сузукі» 1993 року народження, на вулиці Пілоцькій, 39, не впорався з керуванням, заїхав на бордюр та зіткнувся із припаркованим на подвір'ї «Хюндаєм». Фото автівок після зіткнення ви зараз бачите. Водій відмовився від огляду на стан алкогольного сп'яніння. О 10.30 в обласній бібліотеці імені Шевченка відкрилася виставка «Краса Подільського краю» митців Дунаєвецького району. 12 художників та майстрів декоративно-ужиткового мистецтва представили 30 робіт. Це пейзажі українських сіл, натюрморти, а також витинанки з подільськими візерунками і ляльки-мотанки. Роботи, які експонуються, ви зараз можете побачити на екрані. Ось такий, казали би, простий сюжет, неприглядний, але що. Це добре, що створений такий осередок в Дунаївцях, спілка художників Дунаєвеччини, які показують свої роботи в різних техніках. І я думаю, що навіть представлені ці роботи, що сьогодні ми бачимо тут на виставковому залі Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка, вони заслуговують увагу тим, що вони, художники Дунаєвеччини, стараються зробити красиві речі і знаходять цікаві композиції. Виставка діятиме до 31 серпня. А Всеукраїнський фестиваль народного мистецтва та ремесла «Чорноострівський ярмарок» 14 липня вперше відбудеться на Хмельниччині. На центральній площі селища Чорний Острів торгуватимуть. На сцені виступатимуть колективи з 8 областей України. Про це повідомив автор проєкту фестивалю Анатолій Біліванцев. На алеї майстрів свої ремесла демонструватимуть народні умільці. Діти виготовлятимуть подільську іграшку, а театралізовані вистави відтворять історію Чорного острова. Розпочнеться фестиваль о 12-й годині. Спеціальний гість фестивалю, тому що на ярмарках були завжди гості, які приїжджали, якісь колективи. У нас буде народний артист України Віктор Павлік. Вперше ми започатковуємо в нашому парку галявину байок, тому що знаменитий байкар Леонід Глібов працював в Чорному острові півтора року і написав 72 байки. Саму величезну кількість він написав власне в Чорному острові. Тому ми відкриваємо таку галявину байок, де величезні дерев'яні скульптури розміром 2,5 на 2 метри. На відкритті будуть присутні і Карл Пшиздецький, який, власне, був меценатом і проживав в палаці, організовував бали. Буде Ференц Ліст, який перебував і написав другу рапсодію, власне, в Чорному острові, перше виконав. За словами Анатолія Біліванцева, у 16 столітті в Чорному острові завдяки Магдебурзькому праву щороку проводили 10 ярмарок. У Кам'янці-Подільському за рік організовували 12. 90 кілометрів узбережжям річок Південний Бух і Вовк на велосипедах подолали учасники хмельницького клубу «Ровер Тур». Стартували на залізничному вокзалі, звідки електричкою дісталися Деражні, далі маршрут пролягав містами і селами Хмельниччини. Як розповів засновник хмельницького клубу «Ровер Тур» Олександр Галкін, з травня за сприятливої погоди у такі велоподорожі вирушають щовихідних. Чому хмельничани віддають перевагу такому дозвіллю, дізнавалася Ірина Аріон. Неділя 8.30. На залізничному вокзалі збираються велосипедисти. Звідси стартує мандрівка Південним Бугом і Вовком тривалістю 90 кілометрів. Усі восьмеро – велолюбителі та учасники хмельницького клубу «Ровер Тур». Нема чого продавлювати вдома дивани, от, сидіти десь на якихось там сумнівних місцях. От. Є люди, які хочуть подорожувати, дивитися на краєвиди нашого гарного, дуже подільського краю. Коли ми їдемо в район Бакоти, Кам'янця Подільського, печера Атлантида, це дуже завжди цікаво, і люди долучаються з інших міст і областей, і з України. Навіть є іноземці, які проявляють зараз інтерес і бажання подорожувати подільським краєм. Хмельничанин Руслан Седлецький наразі живе у Києві. Приїхав на велотур. Періодично з товаришами їздимо
по Україні, і в Карпати, і в інші області, за кордон. От друзі їздили минулого року в Грузію, в Хорватію. Ну, тобто це просто такий велотуризм. І плюс до того всього ще й випробування своїх власних можливостей, наскільки вистачає резерву організму, чого ти можеш досягти, скільки ти можеш проїхати загалом, наприклад, за день, там, за велопохід. Хлопці катають бревети, є такі організовані по Україні. Коли за лімітований час потрібно проїхати певну кількість кілометрів, наприклад, є там 200, 400, 600, 1200, є ліміт часу, який ти маєш вкластись. Це велолюбительство, але тим не менше це таке змагання серед велолюбителів, хоча є і для професіоналів змагання. Оксана Небелюк долає велокілометри півтора роки. Каже, замість весільної подорожі з чоловіком придбали велосипеди. Велодоріжки окуповують пішоходи, мами з колясками. Ну і відповідно просто люди, які не орієнтуються, що велосипедні доріжки призначені для велосипедистів. На них і неможливо нормально розігнатися. Мені зараз 28 років, думаю, я ніколи спортом не займалася, близько півтора років всього-навсього подолати 100 кілометрів за 5-6 годин, це, я думаю, що досить велике досягнення. До Деражні прямували електричкою. Далі за маршрутом Летичів, Головчинці, Меджибіж, Ярославка, Хмельницький. У Хмельницькому дендропарку майже о 7 годині вечора фінішували сьогодні учасники велотуру. З дистанції, розповів організатор Олександр Галкін, ніхто не зійшов. Обійшлося без цікавинок, трохи там у нас були технічні такі проблеми, але впорались і все було добре, як завжди. Які в нас дороги в області? 90 кілометрів подолали, які? Ну, нормальні, такі як всюди, як в Україні. Так що, ну, десь робиться, десь краще, десь гірше, але, в принципі, нормально. Відчуваю, що проїхали 90 кілометрів, але це не межа, можна їхати було б ще і ще. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Двоє спортсменів нашої області на Кубку світу з Гудзурю каратедо в Одесі здобули 4 медалі, повідомляє голова обласного осередку Федерації Гудзурю карате Олександр Воробйов. Артем Марченко у віковій групі 16-17 років у вазі до 57 кілограмів у дисципліні іікумідзю став переможцем. Дмитро Дрозд у віковій категорії 18+, в абсолютній ваговій категорії, також у напівконтактних поєдинках був другим. У повноконтактних боях Дмитро Дрозд у вазі 89 кілограмів виборов золото, в абсолютній ваговій категорії став срібним призером. Артем Марченко у віковій ГО переміг у вазі 57 кілограмів. Щорічний шаховий турнір пам'яті Олександра Ульського зібрав 27 спортсменів у Хмельницькому. Змагання зі швидких шахів відбувалися впродовж 2 днів за швейцарською системою в 9 турів. Призові місця учасників підвищать їх рейтинг у Міжнародній федерації шахів, розповів головний суддя змагань Анатолій Хайков. Подробиці розповість Ірина Аріон. У щорічному меморіалі Олександра Ульського, який організували у шаховому клубі Хмельницького, змагання зі швидких шахів. Час партії – 25 хвилин, плюс 10 секунд за кожен зроблений хід. Це турнір пам'яті нашого ветерана Олександра Юнця Ульського, який багато років працював на шаховій ниві Хмельницького міста, займався розвитком шахів. Представники є міста Хмельницького, Городоцького та Ярмолинецького районів. Це відкритий у нас турнір. Тобто запрошуємо шахістів з різних міст, хто приїде. Цьогоріч в турнірі змагалися шахісти у трьох групах – ветерани, молодь до 16 років та загальні. Десятирічний Антон Горлевський займається у шаховому клубі 4 роки. Я перемагав на чемпіонаті України, їздив в Кам'янець-Подільський, Староконстантинів, Шепетівку, в Чорноморськ і в Миколаїв. Щоб перемагати в шахах, треба постійно займатися і не пропускати занять. А от для чемпіонки України Євгенії Дзятко цей турнір – нагода підвищити свій рейтинг у ФІДЕ. В 4 роки мене батько навчив грати шахи, а потім мене в 5 років завела сюди мама, ну, до тренера займатися. З кожною грою я отримую новий досвід і проводяться турніри з рейтингом, і я його таким чином набиваю. Цікавіше грати з дорослими, тому що з ними складніше грати. Вже не факт, що ти в них виграєш. У приміщенні Хмельницької спортивної школи номер 2 щорічний чемпіонат шахів зібрав 27 учасників. Найстаршому учаснику – 81, наймолодшій шахістці – 9 років.
Для мене перемога і радість, і заодне, що я досяг. А програш інколи служить для мене орієнтиром, що раз я програв, значить я повинен виграти. І я таку мету ставлю кожен раз. Це для нас захоплення. Ми отримуємо заряд і інколи забуваємо за свої болячки і приходимо грати, поки нас тут вже не просять шахову клубу. Як повідомив головний суддя змагань Анатолій Харьков, переможцями шахового турніру у трьох групах стали Михайло Григорів, Євгенія Дзятко і Олег Шелепало. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 17 годині, тож ми з вами не прощаємося.